ти – анестезіолог або лікар інтенсивної терапії. Але ти не просто лікар, ти – еліта медицини. У своїй роботі ти жертвуєш собою, але по-іншому не можна. Адже ти – часом остання надія для свого пацієнта. Часом ти втомлюєшся, але робиш свою роботу, тому що якщо не ти, то ніхто йому не допоможе. Ти не чекаєш, поки майбутнє прийде. Рятуючи їх, ти створюєш його зараз. Зроби свою роботу добре, і ти зробиш майбутнє краще. Ти вже не зможеш бути іншим, тому що це не просто твоя робота, це твій образ життя. І ти не маєш права на помилку. Ти постійно повинен зростати, підніматися щодень на щабель вище і вище. Знайди, опановуй, відкрий. Пам'ятай, в тобі бачить надію. Виправдай їх очікування. Будь одержимим, ти створений для цього. Вирішить для себе, що будеш рухатися вперед. І ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти даси комусь шанс на життя. Ти вибрав собі таке життя. А можливо, хтось вибрав тебе для такого життя. Живи з вогнем в серці, відчуй драйв від того, що ти робиш. Вчися, читай, думай. Це теж частина твоєї роботи. Не зупиняйся. Пам'ятай, якщо ти чогось не знаєш, твоя помилка для когось може стати непоправною. Сотні лікарів багато років відточували свої знання, щоб ти зараз міг користуватися ними. Ти стоїш на плечах гігантів. Але історію не лише читають, її ще й пишуть. Напиши свою історію. Потік інформації захльостує. Часом в цьому важко розібратися. На це іноді немає часу. Але ти зможеш стати кращим. Ми допоможемо тобі в цьому. Пам'ятай, недолік знань не дає розкрити в тобі те, на що ти здатний. Ти чогось не знаєш? Так бери і вчись. І не зупиняйся, йди вперед. Чому рятувати життя? Кафедра анестезіології та інтенсивної терапії Національної медичної академії після дипломної освіти імені Платона Лукіча Шубика.